На Харківщині понад 1000 військовозобов'язаних та резервістів досконалюють професійні навички. Тривають заходи з комплектування Збройних сил та планові заняття з підвищення боєздатності та боєготовності. 8 грудня до батальйонів та управління бригади прибуло більше 1000 військовозобов'язаних 2-го черги та резервістів, які підписали контракт зі Збройними силами для проходження військової служби у резерві безпосередньо в підрозділах окремої бригади територіальної оборони. В облдержадміністрації розповідають, протягом тижня провели ряд заходів, спрямованих на забезпечення прав, свобод, законних інтересів та безпеки громадян. Заходи реалізовувалися в основному підготовчі та уточнюючі, а також конкретні заходи військового напряму та напряму цивільного захисту населення, які дозволять підвищити готовність існуючої системи до будь-якого розвитку сценарію. Посадовці запевняють, в регіоні немає нестачі бомбосховищ. Їх у нас налічується достатньо для того, щоб розмістити практично щоб 2,8 мільйона осіб. Про що йдеться мова? Про те, що ми можемо сказати. Це підвали будинків, метрополітен, переходи, підвали, погреба. Щоб дізнатися, де найближче бомбосховище, людям радять дзвонити 101 або до жилкомсервісу. В Харкові налічується понад 4000 укриттів, по області більше 1000. Ольга Куріленко, Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив».